Ми знаходимося поряд з кар'єром Соколовським в місті Житомирі. Це улюблене місце відпочинку як дорослих, так і молоді. Державна служба з надзвичайних ситуацій разом з працівниками поліції проводять спільні рейди щодо пояснення людям правил поводження та правил поведінки на воді та біля водойм. Ось тримайте листівочку. Якби розказуємо правила поведінки на воді і загалом, так я вам хочу наголосити, що тут заборонено купатись. Яка причина, що тут не можна купатись? Ну, не облаштовані місця для відпочинку, немає рятувальників, які б дивились, спостерігали за людьми і за їхньою безпекою. Пробачте, де у нас таке місце, де є рятувальник? Гідропарк. Там дійсно рятувальники, які чергують, що цілодобово. В той річці, то не страшно. Вас влаштовує вода, яка тут? Так. То ви приходите сюди лише із-за води? Тут чистіша вода, ніж в гідропаркі. На наших пляжах, які в гідропарку, водолази обстежують дно, очищають його від всіх небажаних і небезпечних предметів і гарантують безпеку громадян під час відпочинку на цих водних об'єктах. Решту місць ми не можемо гарантувати безпеку громадян. Це Соколовський, Богунський силікатний завод. Дно акваторії повинно бути обстежено водолазами. Водолази, які є у нас в комунальній службі, можуть обстежувати дно акваторії глибиною не більше 19 метрів. А тут в гранітних кар'єрах глибина набагато більша, тому дно не таке пологе, як потрібно, і дно не обстежене. Ми не можемо забезпечити належний відпочинок громадян в цих місцях, але ми, демократична країна, не можемо заборонити людям відпочивати, де вони бажають, але ми попереджуємо їх, що в цьому випадку вся відповідальність за життя і здоров'я вас залежить тільки і лягає тільки на вас. Основна наша мета нашого заходу – це попередження нещасних випадків на водоймах. Під час рейду працівникам юнальної превенції разом із ДСНС Житомирської області було виявлено близько 10 порушень перебування біля кар'єру відпочинку на воді. Основними порушеннями є відпочинок дітей без супроводу дорослих, а також вживання алкогольних напоїв, що призводить до нещасних випадків під час купання. За червень місяць в Житомирському районі відбулося вже 6 летальних випадків на воді. Загалом з початку року це по Житомирській області 14 випадків, двоє з яких це діти.